Рік тому розпочався Євромайдан. Однією із перших прагнення українців до європейського, кращого, врешті людського життя підтримала студентка Леся Вакарюк. Я була на Майдані 4 місяці, тобто від початку до кінця. І ви знаєте, найбільше, напевно, було болючіше 18 лютого, тому що я стояла там під Маріїнкою, і там я була поранена. І я ніколи не пожалію про цей вибір, і він, напевно, змінив мене, змінив моє бачення. Я не розчарувалася, ніколи не розчаруюся. Я буду прагнути далі змінити країну. Кожен з них, як і наша героїня, прийшли на марш гідності та свободи, аби нагадати, що ми не маємо права забувати події, котрі розпочалися 21 листопада. Тоді навіть жінкам довелося стати мирними воїнами і виконувати невластиву для слабкої статі роботу. Яка була робота? Треба було мішок занести з чимось, то на спину мішок і тащили, тягла. Це була робота теж у палатку, бо не всіх пускали в штаб. Не розчарували. Мішки носили, вночі чергувала, на матрасі спала, вкрившись шубою. Більшості зручно сидіти вдома, дивитися телевізор, сидіти у ресторанах, генделиках і робити вигляд, що нічого не сталося. Перезавантажено парламент та обрано нового президента, Україна продовжила шлях євроінтеграції. Але революції гідності не завершено, вважають її учасники. Основна мета революції гідності – це провести повну люстрацію в усіх сферах, тобто не тільки владі. Своєю акцією хочемо показати, що власне без нас цих змін не відбудеться. І якщо будемо продовжувати і далі робити якісь кроки щодо того, щоб змінити це, то це відбудеться. Перше, що ми хочемо, це, звичайно, щоб провелася реформа самоврядування, відбулася децентралізація влади, щоб був прийнятий нове виборче законодавство. А ще вважають необхідно реформувати судову та правоохоронну системи. Активісти Маршу гідності та свободи рушили вулицями Чернівців і завершили свою ходу на Центральній площі. І доєдналися до тих, хто прийшов на народне віче. Вже нам, браття, українці, усміхнеться доля, звинуть наші борудненькі, як роса на сонці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.